Національний академічний український хор імені Григорія Верьовки відвідав музей АТО у Дніпрі. До нашого міста колектив приїхав із концертом і отримав запрошення на відвідини від керівництва музею. Артисти хору прослухали екскурсію та подивилися фільм «Дніпро. Форпост України» у панорамному кінозалі. Тут артисти вперше стрічкою вражені та схвильовані. Співаки одразу і віддячили за гостинність музейників і глибину всієї експозиції. В якості подарунку ансамбль зі сльозами на очах виконав молитви за загиблими бійцями просто у залі пам'яті. До виконання гімну України артисти запросили і відвідувачів музею. Кожен українець має побувати в цьому місті, щоб побачити, мене настільки вразив цей фільм, який ми тільки що дивилися в такому кінозалі. Фільм просто, ну, це неймовірно, це щось неймовірне.